забезпечив санаторій, отримав нараховану зарплату з тієї своєї господарської діяльності, яку він здійснює. Однак він має можливість здійснити цю діяльність і заробляти ці гроші лише завдяки тому, що в його статутному фонді є майно територіальних громад. І в тому числі завдяки майну громад він має можливість наймати працівників і нараховувати їм якусь заробітну плату. Тобто фактично йдеться про використання все рівно як бюджетних коштів, так і майна територіальної громади. Ця інформація має бути є публічною, не має бути, а є публічною. Ми вважаємо, що суб'єкт відповідачів неправомірно було закрити інформацію про штатний розпис, а також розміри посадових окладів працівників. І неправомірно не було надано нам відповіді на запити. Прошу звернути увагу, що да, сама відповідь, вона є не зовсім коректною з точки зору закону. З точки зору закону. Щодо змісту в тому плані, там чітко зазначає, що ми вам відмовляємо в зв'язку з тим, що дана інформація є конфіденційною. Я пам'ятаю постанову Кабінету міністрів України 93-го року. І відповідно я хочу сказати про те, що да, дійсно, я розумію, що інформація, яка стосується заробітної плати, штатного розкладу, не може носити конфіденційність. Прошу, шановний суд, коли буде прийматися рішення, врахувати, що наша позиція в тому, що було відмовлено суб'єкту, в даному випадку суб'єкту господарювання громадської організації «Громадська Волинь», надання інформації тільки по одній причині, що дана інформація не є в розумінні закону України про доступ до публічної інформації, перше, публічну інформацію, і друге, повноважень, які б давали б право звертатися для отримання такої інформації, в них відповідно не було. Адміністративний позов громадської організації «Громадське Волинь» до Волинського обласного санаторію «Лісова пісня» про визнання дій неправомірними та зобов'язання вчинити дії задовольнити повністю. Визнати протиправними дії Волинського обласного санаторію «Лісова пісня» щодо відмови у наданні інформації на запит громадської організації «Громадське Волиня» та з 1 серпня 2015 року вихідний номер 108 про штатний розпис санаторію, прізвища і розміри посадових окладів працівників. Зобов'язати Волинський обласний санаторій «Лісова пісня» надати громадській організації «Громадське Волинь» інформацію на запит про штатний розпис санаторію, прізвища і розміри посадових окладів працівників. Стягнути з місцевого бюджету Волинської області за рахунок бюджетних асигнувань Волинського обласного санаторію «Лісова пісня» на користь громадської організації «Громадське Волинь» судовий збір у розмірі 1218 гривень.